Примінно година, таке враження було, що не знати, що вчили. Ну, здесь. Решает. Громада решает. Тут громада буде решать. То, що ми знизу зараз мусимо працювати комісією, щоб знизу укріплювати договори, це так. А зараз в загрозі роботи немає. Так, що це, що вони будуть? Я знаю, мені все. Десь мене збирається. Що не то? Але сьогодні ще чесники визивали Шоксовську місію. Якраз той печерний, що було. А пішло, знаєте, з чого? Звертались ми. Цю дорогу робили, робили три. Тут вся церква потріскана. Так, і воно десь дав поступ тому, що воно дорогу робили. Так, робили дорогу. Так. Дуже. Ми мусимо все своїми руками відновлювати, нам ніхто не допоможе. Так. Скільки моїх коштів вважають, скільки тих міських коштів. Люди будуть колеги. Що ж тут робота колеги? Дрібні роботи вели по церквах Подліського. А Павлюк? Павлюк? Навіть молюски в цій пустині задають. От вони вже з того періоду. І воно не знати, як ми себе поведемо. Людська байдужість теж. Ще не був найбільший удар, я аж тут відчув. Аж ти ще не пішов? Так, тут курсуємо. А, воно впало і успіло. Так. Один кут лежився цілий. Тут цей камінь... Той, що мав стояти, цілий, той і лишився. Так, тут цей камінь був біля ноги. Так, на столі стоїть. Боже, таке. Одне втішне, що є, що безперечно, що Онуфрій не постраждав. Це раз, бо це є пам'ятка і наше намолене святиня. А по-друге, що тут нікого не було. Що видається? Це? А там і газ зведений, так? Газ, що це нормально? Вирвало, газ, все поїхало. Труби газу вирвало, але все нормально. Моя думка така, що Аскеля падала, вона була велика, то на камені вона тріснула. Камені все не тріснула. Так, буде. Один метр на метр лишився ці. Там, де стояв. А це все було засипано? Ні, тут не було. І от потріска церква, від того удару воно було. Церква потріска. Була б тишина, коли в нас там дали, але ще й потріска. Нам допомагала дорога, коли будували нову цю дорогу. Вони тут був кар'єр, камінь. Вони стріляли. Якщо брати на свою роботу, стріляти, війна стріляє. Там та й пісна, вона не повинна падати. Тут, тут, тут. 75. А, взагалі, ще раз. Я внутрі стріляю. Зайти надо ззаду, там, в боку свої колеса. Тут було 1,75 м, а ще є такі кілька квартир. Там ще живо. Що є? Відмінно.
не право переговорити мені нічого, не знаю. Цього не заборонено. Абсолютно. Ні, рішення сесії. Ні, нічого, ні. Якщо подивитися, не знали, що це.